Продовжується наша подорож Західною Україною. На початку нашої пригоди ми завітали до мисливського господарства «Тустань», де в компанії місцевих мисливців провели дуже цікавий та важливий захід – щорічний обхід мисливських угідь, а саме приблизну кількість наявного звіра та достатність біотехнічних заходів, що постійно проводяться тут. Подальше коригування плану підтримки дичини у цій найбільш складну пору року, як правило, увінчує такі заходи. Тож все проходило у робочому порядку. І зброя в наших руках була лише для безпеки. Мальовничі краєвиди, змістовні бесіди та чудова компанія – все це створило неповторну атмосферу, і ми не помічали часу. Було пройдено багато кілометрів, і наявність всіх ознак дикого звіра вказувало на те, що дане угіддя живе і продовжує розвиватись, незважаючи на складні обставини, в яких наразі перебуває наша країна. Але завзяття та впевненість в власних силах – це те, чим завжди славилися українські мисливці. Тож відчуття впевненості у дні, що настає, переповнювало нас. Таким виявився початок нашої подорожі. Ми цінуємо своїх товаришів і завжди раді, коли вони поруч. Так, на цей раз разом з нами були і наші нові знайомі – торгівельна марка «Акрополіс», яка презентувала трофею дещо цікаве. Саме про це я і хочу вам розповісти докладніше. Ця зимова шапка з хутром бобра має певну особливість. При її виготовленні використовується щіпане хутро, тобто верхній жорсткий волос видалено і залишається лише пух, який чудово зберігає тепло і приємний на дотик. Зовні шапка пошита з якісної замші, що забезпечує її довгий строк користування. Цій шапці вам буде комфортно навіть при мінус 35 градусів. Саме для такої температури спереду шапки передбачено додатковий захист для чола. Цю стильну шапку, чиї шви дуже актуальні, а нитки підобрані в тон виробу, можна носити як класичну шапку і як вушанка. Саме для цього передбачені надійні кнопки для фіксації в 3 положеннях. Зверху на тімені, ззаду на потилиці на рівні шиї і внизу на підборідді.
Так, ось саме цю шапку Акрополіс подарував Максиму, у якого нещодавно був день народження. І як ви бачите, він був задоволений такому доречному подарунку, зважаючи на, так би мовити, суворі зимові обставини. І звісно, ми не забували про спілкування з людьми, від яких в повній мірі залежить майбутнє нашого мисливського господарства. Тож ми зустрілися з Русланом Ярославовичем, керівником мисливського господарства «Тустань», можна так сказати, тет-а-тет. І він наголосив на ряд гострих проблемних питань. Руслан Ярославович, я дякую вам за екскурсію. Було дуже цікаво. Тим паче казкова природа, як по замовленню. Можете мені сказати 3 основні проблеми зараз на сьогоднішній день по мисливських угіддях в цілому по Україні? Що зараз коїться, чи воно має трансформуватися на краще, чи все ж таки ми очікуємо якоїсь зміни? Тут, напевно, треба говорити не про проблеми угідь мисливських, а взагалі про проблеми мисливської господарки, як такої. Проблеми ведення мисливського господарства в Україні в цілому. І їх може бути не 3, їх є набагато більше, але можна визначити головні проблеми, які сьогодні взагалі не те, що не дають розвиватися, а господарство в Україні деградує. Це проблема не одного дня, це проблема не одного року. Після часу проголошення незалежності вже пройшло, слава Богу, ми переживаємо 4-й десяток. І, на жаль, зараз ми живемо в часі дуже складних випробувань, в якому ми, напевно, ніколи не розраховували, що будемо. Тобто сьогодні стоїть питання збереження нашої державності. Тому що ми воюємо з дуже небезпечним великим ворогом. Але цей ворог нам зрозумілий, тому що він є зовні. А в нас є багато незрозумілих речей всередині країни. І в першу чергу це пов'язано, якщо беремо сьогодні мисливську господарку, то це пов'язано з відсутністю зрозумілої державної політики в плані розвитку мисливського господарства. Мисливського господарства не як якоїсь там невеликої формації, де ми займаємося розведенням чи тварин, чи веденням чогось там такого, або якоїсь підгодівлі, а взагалі господарки як способу економіки, як способу бізнесу, тому що в всьому світі це є бізнес, це є зайнятість людей, це є робочі місця, це є дуже потужна кваліфікація людей, тому що сьогодні, наприклад, виховати хорошого професійного мисливствознавця за категоріями попередніми, то це треба не 1 рік. Це навіть не 2, це треба кілька років, щоб людина розумілася на тваринному світі, на біотехнії, на повадках. По-перше, вона має розуміти, як себе вести з мисливцем, чому його навчити. Це все дуже складні речі, але на даний час ці речі дуже в нас спрощені через дискредитацію взагалі мисливської галузі. Сьогодні в нас ведуться, знаєте, дуже такі потужні розмови про те, що в нас заборонене полювання. У нас полювання не заборонене, у нас заборонене або ускладнене ведення мисливського господарства взагалі. Тому що полювання – це є дуже незначна частка в тому виді господарських робіт, які пов'язані з веденням мисливського господарства. Мисливське господарство – це, в першу чергу, це є технологія, це є підгодівля, це є біотехнія, це є боротьба з хижаками, боротьба з хворобами, це є питання збільшення чисельності. І сьогодні ми всі хочемо, знаєте, жити як в Європі, як в цивілізованому світі. Але чомусь ніхто з чиновників нам не скаже, що, вибачте, в цивілізованому світі, в Європі, в мисливських угіддях тварин в десятки, в сотні разів більше, ніж в нас. Причина, напевно, в тому, що все-таки щось ми не так робимо. І за оцей час війни нам кажуть, що, вибачте, полювання є недоречним. Можливо, воно і недоречне полювання, але на сьогоднішній день від ведення мисливського господарства ніхто нас не звільняв. Тобто користувачі мисливських угідь, згідно закону, який діє на сьогоднішній день, вони займаються веденням. Я не можу сказати за всіх, я можу сказати за тих, кого я знаю, і за те, чим ми займаємося. Це щоденна тяжка праця. Сьогодні є велика проблема з тим, що багато людей пішли до війська, пішли захищати нашу країну. Це є підготовлені люди.
Але вибачте, сьогодні на їхнє місце нема кого поставити. І проблема в тому, що вседозволеність сьогодні породила в нас дуже велику проблему, як браконьєрство. Сьогодні браконьєрство стоїть на одному з чільних місць, як проблема ведення мисливського господарства. Ми маємо проблему управлінську, в першу чергу, в державі, тому що в нас не визначена є політика щодо ведення мисливського господарства. Але маю сподівання, що сьогоднішня реформа все-таки призведе до таких, знаєте, титанічних рухів по якісному веденню. Я думаю, що наші можновладці все-таки переймуться проблемою і приймуть досвід тих країн, які вже не одне століття ведуть ці речі. Мають досвід. Хоча я вам скажу, у нас досвід є теж хороший. Просто позитивним досвідом мало хто користується, тому що сьогодні, на жаль, знаєте, ми більше користуємося грантами, ніж досвідом роботи своїх людей. А гранти до нічого доброго якби не приводять. В плані розвитку господарства, в плані розвитку, в тому числі і конкуренції. А додають тільки проблем, що от ми маємо сьогодні абсолютно безконтрольні речі пов'язані з браконьєрством. Навіть сьогодні ми бачили. А що таке браконьєрство? Це не є соціальна проблема, абсолютно, тому що сьогодні людина, звичайна людина не може піти. Це вседозволеність, мені здається. Це безкарність. Це безкарність. От. Я вважаю, що браконьєрство це є, по-перше, злочин. Це рівно той самий злодій, який прийшов до будь-де, щоб щось вкрасти. Це не є бідні люди. Це люди, які сьогодні володіють певними статками. Ви подивіться, ми маємо навіть на фотографіях, як вони ці люди виглядають. Добре одягнуті, в них добра амуніція, в них транспорт, в них квадроцикли, в них різного роду там приціли, нічні, оптичні, тепловізійні, зброя хороша, одяг хороший. Це не та людина, знаєте, десь що з села прийшла і скаже, що вони полюють, тому що вони м'ясо. Ті люди далеко їдуть не за м'ясом, вони їдуть за адреналіном і за розвагою. І оце, власне, для них це браконьєрство, це і є така розвага. А полювання це, я наголошую, є невеличка частина із тої титанічної роботи, яку проводять користувачі мисливських угідь. Тому що сьогодні, щоб полювати, потрібно мати на що полювати. Потрібно знати, як полювати, потрібно бути навченим до цього. Потрібно бути людиною високодуховною, в першу чергу. Я вам скажу, більше 20 років займаємося, в тому числі і мисливським капеланством. До речі, у нас в Угіддях побудована є мисливська капличка. Ми дуже активно працювали з відділом капеланства Греко-католицької церкви. І дуже вдячний нашому владиці Михаїлу Колтуну, який приділяв цьому велику увагу. Наприклад, на заході наших сусідів мисливське капеланство – це є частина ведення мисливської господарки, тому що до цього людей вчать бережно ставитися, вчать безпечно себе поводити. Тому що все, що ми маємо навколо, це нам дав Бог. Цим треба користуватися рівно стільки, скільки тобі потрібно, а не стільки ти хочеш. От сьогодні, на жаль, браконьєр – це є заготівельник, розумієте? Це є той, який шукає собі такої нелегальної чорної забави. Я вважаю, що це абсолютно потрібно змінювати Кримінальний кодекс, і кримінальна відповідальність має бути жорстка. Якщо ми хочемо щось побороти, то ми повинні собі поставити це за мету, ввести дуже жорстке покарання, і тоді це само по собі відпаде. Якщо ці браконьєри хочуть займатися мисливським господарством, сьогодні в Україні є достатньо угідь і можливостей, щоб вони цим займалися. Панове, беріть угіддя в користування, інвестуйте кошти, і ви будете мати результат, і будете мати можливість, якщо ви хочете полювати. Але з Божою поміччю і тяжкою працею, я думаю, що ми все відновимо. Саме основне сьогодні, щоб ми змогли вистояти в тій тяжкій борні, побороти цього терориста, деспота, нашого сусіда москаля. Оце є основне. Хто може воювати, дякуємо за захист, а хто може працювати, він нехай працює, в тому числі і на оборону, і на розвиток нашої загальної господарки в Україні. Що ж, Руслан Ярославович, я вам дякую за нашу сьогоднішню подорож, пригоди. І від телеканалу Трофей я хотів би подарувати вам таку спеціальну. Дуже дякую. Такі речі, вони дуже позитивно впливають на людей, тому що, знаєте, як сприймають помаранчевий колір. Кажуть, то, щоб звір побачить, як мисливець стоїть, звір не бачить, це все для людей. Щоб люди бачили, де ти стоїш, і щоб
дякую. І в тому числі за такі речі, які, знаєте, оберігають життя. Дякую. Ну і запрошую вас на подальші відвідини наших теренів і господарства. Я думаю, що ви ще багато чого пізнаєте. Тому що в нас дуже великі є історичні речі, які теж треба розказати. Напевно, наступним разом або при інших умовах. Добре, дякую. Дякую. Так, проблеми, які постали перед мисливським братерством, мають вирішуватися, інакше все це буде мати ефект накопичення, і врешті-решт ми просто можемо опинитися у ситуації, коли одна нерозв'язана проблема тягне за собою десяток інших. Але ми твердо віримо у те, що державне регулювання цих питань та належна увага та контроль зроблять свою позитивну справу, і все стане на свої місця, а складні часи залишаться позаду. Знову Льошка. І ось друга частина наших пригод. Ми прямуємо на місце збору, де вже знаходяться наші товариші. Що саме чекає на нас, ми дізнаємось вже зовсім скоро. Мої вітання, шановні прихильники активного відпочинку. Я можу вам сказати, що Українське товариство мисливців та рибалок активізувалося, і ми зараз робимо заходи по регулюванню хижого звіра в цій місцевості. А наша місцевість – це Дрогобицький район. Робимо все можливе і робимо гарні справи. Тож вперед! Товариство, вітаю вас! Сьогодні проводимо захід по регулюванню чисельності хижака, тобто лис, вовк, єнотовидна собака, ну і сіра ворона. Номер дозволу 35-й. Техніка безпеки. Буде людина розставляти по номерах, хто кожен стає на номер, відмахнулися. Постріли робимо 45 градусів перед собою і за собою в вугон. По лінії номерів не стріляємо. Стріляємо по чітко видимій цілі, не стріляємо ні на які звуки, ні на які шорохи, тільки чітко видима ціль. Стрілки, пси в загоні. Будь ласка, подивитися на псів і орієнтуватися. На сьогоднішній день буде у нас 3 загони. З номерів знімаємося по команді, а решту ви все знаєте. Почніть робити те, що потрібно, потім те, що можливо. І ви раптом виявите, що робите неможливе. Ці мотивуючі слова святого Франциска Азійського ще раз підкреслюють важливість робити все, що залежить від нас саме в цей момент життя. І тільки від нас залежить, що буде далі. Тож, коли ми об'єднуємо наші зусилля і направляємо їх в одному векторі, то маємо приголомшливий результат, бо в єднанні наша сила і наше майбутнє. І цю істину ми повинні передавати нашим нащадкам. Так само, як колись передавали нам наші предки. Вперед на нас чекає наш шлях. Ну таке може бути. А що ти того відпустив?
Ми поцікавились у Івана про особливість місцевої фауни. І в ході спілкування мисливець торкнувся до дуже важливої теми. По звіру, що тут водиться саме в цій місцевості? Ну, в цій місцевості це переважності зайчик. Зараз в даний момент, якщо так взяти по численності лисиці, дійсно переважає. Їх забагато. Бувають такі навіть випадки, що вони навіть заходять в село або, наприклад, навіть в місто. До речі, там до цього часу, там рік назад чи два, там, щоб побачити лисицю в центрі Трускавця, це була фантастика. Тобі сказав, що ти щось там придумав собі. А зараз це реальні речі, вони заходять навіть і в села, і заходять в міста, тому що все рівно потрібно боротися з тою чисельністю звіря. Крім цього, є вже козулька, кабан, не так масово, але є. Звірина відновлюється. Але лисичка все ж таки Так, по чисельності. Так, тому що це є, більше. по-перше, і небезпечно навіть для населення, тому що лисиця може кусити чи собаку, чи сказ, це може передатися, дійсно небезпечно. І тут треба звертати увагу на то. Я так думаю, що на якомусь вищому рівні повинно бути якесь звернення чи ОТГ, чи на рівні області, щоб то просто з розумінням ставилися до цього. Що то не є, там всі кажуть, там війна, полювання повинно бути заборонено. Так, звичайно, я згідний з тим, що полювання заборонено на кабана, на козулю, але про вистріл лисиці це треба боротися, тому що там один мисливець нічого не зробить. Так, Це так. колективне полювання. Так, і тим паче, якщо взяти, от, наприклад, єгерський состав, який би він там не був, ну він не в змозі це зробити. Та, звичайно, ягерів, наприклад, там є там 5-6 чоловік. Ну що вони на таку територію можуть зробити? Якщо тут, наприклад, 20 чоловік, неможливо зробити. Ну так. А це є труд, це не є просто, що там мисливець собі, але він, наприклад, потратив цілий день, значить, все рівно він якийсь внесок в державу вніс. Хтось там, звичайно, завдячуючи нашим хлопцям, які є на передовій, вони там є, але бувають такі випадки, що вони приїжджають сюди, наприклад, в відпустку, і вони мають бажання просто піти на відстріл лисиці, поспілкуватися, розказати. І вже є чітке розуміння, яка ситуація там у них. Не просто хоч поговорити, це є колективний, це треба не заборонювати, наоборот розвивати і підносити культуру полювання. Ну, що так. Там... Це більше якби навіть і реабілітаційна для того, щоб військові прийшли, поспілкувалися. Якийсь там період на той один день, що він там забув собі про ті там страшні дії, які там відбуваються. Так. Тому багато є хлопців, які приїжджають, вони кажуть, не хочуть того такого відчуття. Що от вони приїхали, значить вони є тут також потрібні. Так. І вони приїхали, вони замість того, що, наприклад, віддихати, вони йдуть все рівно, наприклад, там на це поле, але для них то є, так ви кажете, реабілітація. Да, вони задоволення, вони не розказують, відкривають якісь свої там, тут такий чоловічий стандарт, можна сказати. Так, так. Що ж, ми підемо далі. Да, пильнуємо. Ось такий важливий аспект сучасного полювання, котрий ще раз доводить, що сучасне полювання – це перш за все спілкування та зустріч товаришів. І такі зустрічі посправді вносять певну рівновагу в наші серця і лікують душі. У нас є змога поспілкуватися з тимчасово виконуючим обов'язків Дрогобицького району Тарасем. Скажи, будь ласка, це, я так розумію, це один із перших заходів, які відбуваються тут по регулюванню хижого звіря. Так, ми проводимо це вдруге по регулюванню чисельності хижого звіра, тобто єнот, то видно собаку, вовка, лиса, ну і сіру ворону. Захід буде проводитися на теренах
міської селищної ради. Буде нам важко сьогодні. Погодні умови не сприяють нам, тому що лис понурився. Є сильний вітер, але заходи ми все одно будемо проводити і проводимо для того, щоб скоротити ту чисельність. Тому що все ж таки проблема є. Є і скарги від населення. Більше всього дошкуляє нам лис. Лис заходить в населені пункти, ходить поміж будинки, викрадає свійську птицю. Тому заходи потрібно постійно робити. Це має бути регулярно. До речі, а такі випадки сказу, тому що я знаю, по Житомирській області, по Волині, по Рівненській, Буковина, там є оця проблема, і зараз вони активізуються. Та й фактично і Черкаси по всій Україні зараз відбуваються от такі заходи. Для того ми і робимо ці заходи, щоб, як то кажуть, попередити цю проблему і щоб в нас не було ніяких карантинних заходів і так далі. Тобто ми працюємо на випередження. Ну, правильно. А, до речі, які взагалі види полювання у вас зараз якби можуть існувати, і існували, і існують? В принципі, якщо б, наприклад, було зараз мирний час і полювання було дозволено, в принципі, звір є весь. Тобто є і косуля, є і олень, є і кабан, і зайчик є. Тобто присутність звіра в теренах є, і ми це наблюдаємо при обходах охоронних заходах. Тобто ми постійно в угіддях, товариство постійно моніторить угіддя, нашу територію, яка нам надана. Наша робота в чому заключається? Ми робимо, я вже повторюся, об'їзди, обходи. Силами мисливців, учасників УТМР відбувається охорона наших угідь. Скільки налічується взагалі у вас колектив Дрогобицького району? Зараз важко сказати, тому що війна, люди і воюють, і так далі, тому в нас були певні проблеми. Люди долучаються приблизно. Саме менше, то в нас зараз є активних, десь чоловік 120. 120? Так. Тобто у нас є група в Вайбері і приблизно кожного дня додається, тому що люди багато не знають, що дозволені такі заходи і вони б хотіли приймати участь в них. Кажу, десь чоловік 120, так навскидку. Все одно я вважаю, що це правильні речі. Для того, щоб навіть хлопці, які приходять в відпустку у ЗСУ, ми спілкувалися з хлопцями з твого колективу, так. То вони, якби кажуть, такі заходи, вони важливі для того, щоб просто спілкуватися, обмінюватися враженнями і взагалі трошки перебазуватися, переключитися, зустрітися з товаришами, дізнатися, як в них справа. Бо я розумію, що навіть з того часу, як почалась війна, багато там було мисливців, які вже були за віком, уходять з життя. Багато хто вже не ходить на полювання, тому що вже не може. Але тим не менше, вони можуть прийти до мисливської хати, сісти біля нас і розповісти якісь історії там зі свого минулого. А ми, в свою чергу, щось можемо взяти, частину з цього мисливських байок, так? Щось цього. І перенести вже будемо передавати майбутньому поколінню. Так. Тому я бажаю тобі тільки йти вперед, тільки вперед. Успіх це таке, знаєш, притаманне. А от іти вперед, робити певні кроки до перемоги, це саме найважливіше. Тому дякую. Дякую за те, що ви до нас завітали. Сьогодні з нами будете проводити захід. Ми вас завжди раді бачити. До нових зустрічей. Дякую. Тепер вперед. Підходить до завершення наша подорож шляхами Західної України. І ми кажемо до зустрічі всім тим людям, котрі були з нами весь цей час. З теплотою та вдячністю ми будемо згадувати цю пригоду.
Ну що, шановні, ми провели гарні заходи, які спрямовані на регулювання хижого звіра в Дрогобицькому районі. І хочу, чесно кажучи, нашому молодому поколінню надати отакі сигнальні шапки від телеканалу Трофей. Хлопці, це тобі на згадку, тобі. Дякую. І тобі. Дякую. Я вам хочу сказати, що саме на цьому поколінні і тримається все мисливство. Тому по традиції фото на пам'ять.